Сідаємо, а я запрошую тут перед вівтар дітей. У мене є тут мій шарфік, але зараз побачимо, для чого він мені буде треба. Про кого ми сьогодні чуємо в Євангелії? Хто слухав уважно? Про сліпого і про Ісуса. Про сліпого і про Ісуса. Що? А як ви думаєте, він осліп відразу, якось коли побачив Ісуса, зразу осліп? Він був сліпим від народження. Так, він був сліпим від народження. Тобто, коли народився, вже був сліпий. Як ви думаєте, такій людині є легко чи тяжко взагалі навіть пересуватися? Тяжко. А чому тяжко? Тому що він нічого не бачить і... Тому що він нічого не бачить. Чому ще? Тому що він нічого не може зробити, бо він доторкається, а не знає, що він робить. Власне, він доторкається, не знає, що він робить. Він нічого не бачить. І що він робив? Що він робив в своєму житті? Ми це чули в сьогоднішній Євангелії. До того, як зустрів Ісуса, як Ісус його зцілив. Жебракував. Так, він жебракував. Тобто він не мав роботи, не мав можливості заробити на своє утримання і жебракував. І зараз ми трохи уявимо собі, як ця людина могла себе почувати. Зараз святику закриємо очі цим шарфіком і спробуємо, скажемо йому, що він так спробував обережно, щоб не вбитися, пройшов до кінця храму і вернувся назад. Але ми йому не будемо допомагати. Пішов прямо, а тепер наліво, або направо. Добре, храм знає, що ні в кого не врізався. Поки що. Добре, повертайся, сад. Ну, непогано. Трохи не впевнено, але... Тепер по голосі знайди мене. Тут я тут. Або там. Або тут. Або там. Або тут. Знайшов. О! Що, добре, знімаємо. Скажи, чи легко було пересуватися? Що ти відчував? Я зараз кудись вріжусь. Так, ну, да, зараз можна кудись врізатись. Що ще? Що кудись не туди піду. Що туди, кудись можемо не туди зайти. Коли ми не бачимо, можемо щось врізатись або в когось врізатись. Можемо не туди піти. Можемо помилити напрямок навіть, так? Бо ти не бачиш, ти тільки чуєш. Ти чув мій голос. Можна впасти, так? Що ще можна зробити? Поранити руку або коліно. Так, поранити руку або коліно, збити його просто. Що ще? Можна просто йти і врізатись з кого, якщо хтось іде. Так, власне, коли ми не бачимо, можемо врізатись. І що зробив Ісус? Що зробив Ісус? Хто пам'ятає? Він плюнув на землю і змазав здоров'я. Він зробив бруд і помастив йому на очі. Так, да, що ми часто кажемо, наприклад, комусь, кому бачимо такі елементарні речі, що щось брудний ти є. Іди що зроби? Умийся. Власне, Ісус каже, ти трохи брудний є, бо я тобі зробив бруд на очі, тобі наклав.
так плюнув і зробив грязь, і піди помийся. І що він каже? Ні, я буду таким ходити, мені так подобається, так? Да? Так подобається мені ходити, така мода зараз ходити брудним, то я собі походжу. Він пішов і умився, і став зрячим. Так, він пішов, помився і прозрів. І ці прості речі, які зробив Ісус, змінили його життя. Чому? Він став бачити. І що це дало йому? Як ви думаєте? Що це було? Бачити навколишнє середовище. Так, він почав бачити світ. Що ще? Що він міг? Не врізатися предмети. Ну, логічно. Що ще? Не ламати ноги. Не ламати ноги, так. Не ламати ноги, не впасти, не поламати собі ноги, поламати інших. Що ще? Не врізатися в людей і... Його хтось питав, чи це він, чи ні? Ми думали, що до нього подібний. Хто його запитав, як це сталося? Хто пам'ятає? Фарисеї. Фарисеї, а перед фарисеями ще були такі люди. Хто там ще був перед фарисеями? Хто пам'ятає? Молодь пам'ятає. Хто там ще був? Хто там ще був, крім фарисеїв? Молодьож. Інші люди, які що? Це він чи не він, бо що? Бо його що? Не впізнали. Його не впізнали, бо вони його бачили. Наприклад, бачили людину, яка кожної, наприклад, суботи сидить біля храму і просить милостиню, жебрає. І вони його впізнали, вони його вже знали. І тому питають, чи це ти, чи не ти? Що сталося? Як ти прозрів? Ти від народження не бачиш. Сказав пророк, мене зцілив. Ісус сьогодні приходить, щоб на початку і перше зцілити наші очі, чи ще щось? Що він хоче зцілити передусім? Як ви думаєте? Серце. Наше серце. Тому що наше серце також має ці духовні очі. І ми часто не бачимо добра, яке роблять для нас наші рідні, близькі, ваші батьки, друзі. Часто ми маємо якусь залежність, наприклад, від телефона або від ігри якоїсь, від планшету, від комп'ютера, і нам здається, що нам так добре. Нам так добре, бо ми собі спокійно сидимо, садимо наші очі, закриваємось на голос наших батьків, друзів. Вони говорять, допоможи нам, я зайнятий, допоможи, я змучений, допоможи, в мене немає часу, допоможи, я не маю сили вже. І сьогодні, в цю четверту неділю, Ісус приходить, щоб зцілити очі нашого серця. Тому що хто пам'ятає, що було в першому читанні, коли Самуїл хотів помазати Давида на царя? На що Господь дивиться? Це на обличчя, він дивиться на душу, на... Серце людини. Господь дивиться на серце людини і прагне його оздоровити. Маємо ще скільки часу до Паски. Бачите, три? Три неділі. Три неділі, дуже добре. Три неділі маємо до Паски, до цього великого свята, до якого є, який є центром нашого спасіння. Тому що Господь воскрешає і хоче обдарувати нас своїм воскресінням і своїм життям. І цей час посту, який триває, Господь заново хоче сьогодні зробити нам такий маленький екзамен. Чи я бачу, побачив великі речі, які Господь чинив з нами протягом цього посту, того часу, який ми вже пережили. Пережили вже 4 тижні, майже місяць. Хто скаже, вау, клас, цілий місяць ми вже пережили. Ще якихось 3 тижні, і вже можна буде їсти цукерки, або інші речі, які, від яких я відмовився, або мама і тато верне мені телефона, або який забирає, щоб я не грала або не грав. Цей час дуже швидко минає. І Господь хоче показати, що коли Він доторкається до мого серця, хоче мене зцілити. І це зцілення є цим духовним. І воно допомагає мені, кожному з нас, бачити ці чудеса і допомагати іншим, свідчити, що Господь мене змінив. Господь змінив моє відношення до моїх батьків. Господь зробив так, що я краще, більше люблю, краще, більше, можливо, молюся в своєму житті, відкриваюся те письмо
І хочу, щоб Господь насправді кожного дня відкривав моє серце і його зцілював.